Іноді варто повірити в себе. Привіт, Україна! І у тебе повірять усі. Минулого тижня це довів Дніпропетровськ. Та сьогодні у битву за мільйон вступає Харків. Нет, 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 я не могу. Блин, Узелков, ну не надо, Узелков, не надо. Ну, пожалуйста. Ты чё, ты убьешь его? Нет, нет. Что ты делаешь? Зачем? Я не понял. Мне выйти? Лучше иди. Круто! Nice start. Внимание. Марш! Шок, шок. Це не сезон, це якийсь шок. Всеукраїнський пошук талантів у Харкові. Тисячі людей чекають свого шансу прославитись на всю країну. Поверить, ты у меня сильно, да? Все будет хорошо. Я всегда с детства смотрела «Украина. Мой талант». Мне очень хочется тут побыть. Это такое шоу, где можно показать все, на что ты способен. Откуда вы? Вьетнам. Здорово. Меня зовут Хуа. Я пою. Я постараюсь сделать так, чтобы судьи меня не освистали. Спасибо. Вау, вау, вау. Кто же на тебя так любит? Любят. Люди? Да. Красиво становимся. Катюха. Смотри сюда. Ма, ну улыбайся. Я вас вітаю. Мене звати Бута Антоніна. Мій талант – художній свист. Ну, я з цим талантом прожила вже 30 років. Як би сказати, років 12 я почала свистіти. По житті я пацанка така. І з хлопцями дружила, і завжди хлопці свистіли, я ото. А потім постепенно вже почала розуміти, що я під музику свистю. На будь-яких праздниках, на будь-яких свадьбах це номер був. Це, дівчата, ви винуваті. Це із-за вас я сюди прибула. Якби ви це мене не настояли, не зареєстрували, то б це цього й не було. А я думаю, поїду, щоб вони вже не обіжалися на мене. Хоча з першого сезону просили: мам, давай, давай. Я все боялася, все не вірила. Я і часто боюся, що вдруг не оцінять. Я думала, що всі це вміють робити. Давайте знайомитись. Вас звати? Антоніна Так, ким ви зараз працюєте? завгоспом. Що таке сьогодні ви до нас принесли особливе? Я принесла художній свист. Класно можна використовувати, обійтися без мобільного зв'язку, без там якихось особливих свиснула, і всі знають, це свиснула чоловіку, так і це є. свиснула там по роботі. Це, так розумію, це ваші друзі, Да, це мої дочки. дочки, Аліна, Альбіна, сестра, Сестра. і племінник. чудово. Тобто всі рідні, головні люди Да. поруч. Тоді я вас запрошую і бажаю вам, як про свист можу сказати, що потрібно в свисті найголовніше? Художньо виповнити його. Я вам бажаю найхудожнішого виконання. Дякую. Прошу. Здравствуйте.
Добрий день. Ви бачите, яка реакція публіки на вашу сорочку, на ваш костюмчик? Як вас звати? Антоніна. І в чому ваш талант? Художній свист. Давно? Ну так, років 30 вже я це А ви не боїтеся, що грошей не буде у нас з вами? завжди були. Все, слава тебе, Господи. Давайте. Чорнічка, чорнічка, як терен. Чорнічка, чорнічка, як терен. Чорнічка, як терен, як терен, як терен. Колишся поберем, поберем. Чорнічка, як терен, як терен, як терен. Колишся поберем, поберем. Я вражена. 60 виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Вообще, браво. Продала дівчина курку, та купила Не, она умата, она такая веселая, веселуха такая. купила, вона його вірно любила. Гей! Да. Я певен, що пані Антоніна дуже люблена друзями на всіх весіллях. Да, конечно. Мене цікавлять нюанси. Чому у вас весь свист такий, ну, я б не сказав, що на одній ноті. Ну, дуже мало ви якось варіюєте його там по гучності, так від тихенького до гучного і так далі. А от якось такі речі ви вмієте робити? Ви крутаси такі. Ну, учимося, ну, умію. Ні, те, що ви технічно і без збоїв просвистіли і ще могли 1,5 години свистіти, я це відчув. Вы действительно умеете это делать музыкально, артистично. Вы очень так харизматично выступаете, и приятно за вами наблюдать. Конечно, есть вопрос, а что, если вы попадете в прямые эфиры? Какой-нибудь трюк для нас? Конечно, зробимо. Есть там у вас Есть. в рукаве? Мне нравится ваш ответ. Слав. Вы меня поразили. Я знаю, как свистеть, а особенно долго свистеть, как надо иметь такой объем легких, я не знаю как, но я бы с вами поговорил бы на вашем, но они нас не поймут. Ну, мне понравилось, да. Я могу уже голосовать, я принял решение. Я говорю вам да. Дякую. Антонина? Да. Дякую. Окей, я вам кажу так. Дякую. This is a unique Це особливий хист, безперечно. 4? Да. Дякую. Вони не вміють свистіти, але вони класно кричать. Дівчата, це ж не мене. Якби ви мене не зареєстрували, нічого б і не було. Я вас вітаю, ви чудова, чудова. І гарнюнька, прекрасна. Я вас дякую, вітаю. До зустрічі, до зустрічі. Пока. Вона вже така Mature lady. She comes like very вікова і раптом із таким запалом. Так жваво, як засвистала. Да, сюрприз. И она такая хулиганистая, хулиганистая.